А на передовій новий рік почався з втрат. У перший день 2019-го загинув один український військовий. Бойовики порушували перемир'я двічі, використовували великі калібри. Наші армійці були змушені відповідати. Докладніше про ситуацію на Донбасі розкаже Геннадій Вівденко. Розмовляти тут можна лише тільки пошепки, тому що хлопці мають лише тільки 3 години для того, щоб виспатися перед черговою зміною. Але атрибут новорічного свята тут присутній. Є маленька ялинка. І все для того, щоб створити новорічне свято для бійців тут на передовій. Невелике приміщення, підземне сховище в Авдіївській промзоні, колишній Донецький шиноремонтний завод. Чергова зміна відпочиває, решта готуються до чергування. На даний момент дати противнику здійснити диверсійні групи, щоб не прийшли в новорічні свята та перемир'я. Для них це найбільш підходящий момент для проведення даних операцій. Обстріл почався. Почалися обстріли із легкої зброї, так само тяжке прилітало, РПГ. Є пару невизначених того, що прилітало. Це почалося з 11-ї і, в принципі, продовжувалося до теперішнього часу. Так що Новий рік у нас дуже веселий, нас поздравляли. На найбільш небезпечну ділянку перед Авдіївкою зараз заступив один із найбоєздатніших українських підрозділів – 93-я механізована бригада «Холодний Яр». Я хотів би, щоб 2019-й, так називаємо, рік був для нас переможний. Ми поставили точку цій історії з цією війною на Донбасі. Правильно? Святкування на передовій суворе і невибагливе. Ворог тисне. Однак у бомбосховищі обов'язковий новорічний салат і чай. Досвідчені солдати і офіцери в новорічну ніч говорять про головне. Ми сподіваємось, що ми забезпечимо в повній мірі нормальне святкування Нового року в нормальних умовах, щоб люди знали, що ці військовослужбовці і сьогодні за столом святковим спомнили того солдата, який боронить наш спокій сьогодні. Сподіваємося, що мир в наступному році настане в Україні. Ми хочемо повернутися з перемогою та миром. Дуже багато хлопців, дівчат сидять тут, вони не бачать ні дітей, ні рідних, ні близьких. Тому, будь ласка, не забувайте про них і хоч інколи звертайте на них увагу, пишіть їм, я думаю, їм це буде дуже приємно. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.